Всім величезний привіт, як в мене сьогодні гарний настрій, я сижу така і хочу з вами поговорити. Поговорити про те, що багато хто забувається. Що насправді успіх, гроші, всі наші бажання, все, що ми хочемо, всі наші нездійснені мрії, вони в силі. Ми здатні їх реалізувати в наше життя. Все, що ви хочете, ви можете отримати. І знаєте, від кого це залежить? Не від зовнішніх обставин. Не від там родичів, не від рішень, там хто там хтось колись прийме. А знаєте, від кого це залежить? Від вас, моя дорога. Через те, що насправді все, що ми хочемо, ми все можемо отримати. Наприклад, imagine. Багатство. Багато хто хоче бути багатими, але насправді вони не замислюються над тим. Типу, було б добре, якби я була багата, мати траляля, багато домів, бізнес крутий, подорожувати часто. Але дуже мало людей от справді щось роблять, щоб таки отримати це багатство. Більшість людей просто, інколи там можуть похотіти, помріяти. А так, то живуть своїм буденним життям і навіть забувають, що вони таке хотіли колись. В цьому найбільша проблема через те, що люди, які справді хочуть багатства, які справді хочуть чогось досягти, вони працюють над цим кожного дня, не по пару хвилин, а по пару годин. Задайте якусь ціль в вашому житті, яка у вас була і яку ви виконали. Тобто, ви собі поставили цю ціль, і ви щодня робили щось для неї, правда? Ви її досягли. У вас були невдачі, напевне. У вас були такі моменти, коли ви думали, все, вже капець, нічого не буде. Але ви це зробили. Ви досягнули того, що ви досягнули. Ту ціль, про яку ви подумали, коли я сказала. І так само ви можете досягнути всього, що ви захочете. Просто вам треба поставити цю ціль і думати про неї кожного дня. Не десь там колись гадати, я хотіла би бути багатою. А ви маєте працювати над цим. Ви маєте робити кожного дня маленькі такі маленькі кроки, які доведуть вас до цього великого чогось. Наприклад, я сиджу в телефоні цілий день, дивлюся всякий ютуб, їм, гуляю, спілкуюся з друзями. Я хочу бути багатою. Як я це зроблю? Це не буде таке, що ви собі там живете своїм простим життям, звичним для вас, і потім в один момент, хопа, все, я багато. Ні, це так не працює, так в дуже малих випадках стався якийсь такий джекпот. Переважно люди працюють і здобувають кожного дня знання, ресурси нові знайомства для того, щоб таки отримати їхнє заповітне бажання, скажімо так. Тобто, це не залежить від нікого, залежить тільки від вас, від ваших дій сьогодні. Якщо ви хочете щось досягти, ви маєте мати точну ціль, що ви хочете досягти. Багато людей ще розсіяні, вони навіть не знають, що вони хочуть. Вони хотіли би то, дуже багато всього, але це тільки такі мрії, отак. І від цього вже, коли людина має таку точну мету, яка її запалює, коли подумає така, хочу, і це конкретна мета, вона вже додається на пару підпунктиків. І з тих підпунктиків ви можете собі навіть виділити щось, що ви можете зробити вже сьогодні. Це не маєте ви сьогодні вже відкрити величезний бізнес, там корпорації якісь величезні, купляти дома? Ні. Це сьогодні може бути навіть от реально щось дуже маленьке. Наприклад, взяти 5 хвилин відкрити, прочитати книжку. Взяти, подивитися в інтернеті статтю на якусь вам цікаву тему. Взяти, просто подумати 5 хвилин, закрити очі і повізуалізувати те, що ви хочете. Ці 5 хвилин, 5-10 хвилин для початку, вони дуже важливі, хоча б просто з чогось почати. Якщо ви, наприклад, хочете там читати по декілька годин в день, ви не маєте зразу відкрити і кожного дня читати по декілька годин. Так не працює, це для всіх буде дуже важко. Спочатку просто відкрийте книгу, і прочитайте стільки, скільки ви зможете. Нехай це буде одна сторінка, але ви це зробите. Доставайте до своєї щоденної рутини щось, що додасть вас на один крок до вашої цілі, до вашого, щоб стати там успішними, багатими, розумними, здобувати мільйони, тра-ля-ля. Кожен день, кожен крок важливий. Якщо ви один день там відкрили книгу, а на другий день, я не стала розумною, я не стала багатою. Ні, це має бути кожного дня. Ви кожен день маєте хоча б відкривати, читати по пару разів. Я не знаю, чого я так навожу приклад з читанням, але це про будь-що, що вас цікавить. Люди стараються, шукають нові ресурси, знайомства, інформацію, щось дізнаються. У нас є зараз інтернет, це реально, це якби там є все. Відмовки такі, як у мене немає достатньо грошей, у мене немає достатньо часу, вони не приймаються, це тупо. Це ви відмовляєте себе,
цими відмовками від свого ж успіху. Це ваша ціль, це в ваших інтересах здобути вашу ціль. Чому ви саме відмовляєте, типу, інакшим разом, то я не хочу, то я не буду. Щодня, не один день попробували, такі, все не вийде. Окей, все не вийде, це ви себе відмовляєте від цієї цілі. Не вийде, це ви собі, ви не маєте перед кимось оправдовуватися. Це ви собі сказали, що в мене не вийде стати там, здобути якусь там ціль. Це ваша ціль, ваша ініціатива, ваш результат буде. Все буде. Все залежить тільки від вас. Я дуже надіюсь, що ви це зрозуміли, що вас це так якби змотивувало, що ви вже напишіть собі план, що ви хочете, що ви можете вже сьогодні зробити. Відкрийте хоча б ту книжку, прочитайте, здобуйте ті ресурси, подивіться якісь відео в Ютубі, саме менше таке, що наближить до вашої цілі. Ніби все. Ви відповідальні за ваше життя. Люди в вашому житті приходять, ідуть, а ви за собою до кінця життя. Пробуйте, старайтеся, будьте наполегливі, не впинні. Дуже надіюсь, що я правильно донесла цю інформацію, що я вас мотивувала, що це відео так би підштовхне вас, і ви зараз підете щось робити вже, а не далі згортати YouTube чи тря-ля-ля. Молодці, я вірю, у вас все вийде. Кожен день, кожен крок, все важливе. Тому всім гарного дня, всім продуктивного дня. Працюйте, і я надіюсь, що ви здобудете своїх успіхів. Па-па!